це дуже потужна зброя, яка виконує на прикладі одної машини залп за 20 секунд і вилітає 2,5 тонни боєприпасів, яка падає банально просто на голову противника. Місяць було дуже багато роботи, деколи приходилось спати по 2 години на добу. Дуже багато було зроблено, хлопці дуже молодці, вони мають високий патріотичний дух. Стріляємо дуже глибоко, на максимальну глибину ураження. І деколи немає можливості спостерігати, немає можливості розвідати нашу роботу. Або із-за погодних умов, або від того, що все вогні на передньому краї. Нема можливості спостереження. Але, скажу вам достовірно, більше 60 одиниць техніки знищено. Це тільки за лютий місяць. 24, 30, 1. Доводилось виводити батарею з-під обстріла 2 рази. Мій заступник також виводив підрозділ після того, як накривали, після контрбатарейної боротьби. Швидким маневром за допомогою ярів складок місцевості приходилось виводити. Бувало таке і по одній машині, бувало таке і в повному складі. Ми вся одна команда, ми знаємо, хто що має кожен робити, щоб швидко переміститися, залишити вогневу позицію, зробити перекат.